На Волині автомобіль врізався в електроопору, водій якого намагався втекти від прикордонників. Як повідомили у Волинському прикордонному загоні, 22 вересня прикордонний наряд намагався зупинити легковик «Пежо» на контрольному посту в одному із населених пунктів Володимирщини. На вимогу зупинитися водій зухвало об'їхав правоохоронців та продовжив рух, набираючи швидкість. Водій втік, та недалеко він зіткнувся з бетонним стовпом лінії електропередач. 43-річний керманич ледве тримався на ногах та мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. На порушника склали два протоколи.